У день понад 40 хвилин трамвайний рух на фонтані було заблоковано. О пів на другу дня на четвертій станції прямо на трамвайних коліях «Опель» наздогнав «Тойоту RAV4». Унаслідок аварії ніхто не постраждав. Однак пасажирам трамвайних вагонів, поки водії з'ясовували стосунки, довелося достатньо почекати поновлення руху. Тільки-тільки пройшло, вот, догнав мене тут. А как это произошло? То есть вы затормозили, получается? Не, ничего, просто ехали, просто машина поехала и все. Может, на скорости, не знаю. Уже как трудно сказать. Он готов вам компенсировать ущерб? Сейчас обсудим.